Гері Хант. Справжній англійський джентльмен. Дайвер із Саутгемптона. Гері Хант примудряється примирити в собі три абсолютно полярні особистості. За освітою він математик, за покликанням криміналіст. Проте на життя заробляє клівдайвінгом. Він бере участь у змаганнях Red Bull Клівдайвінг з 2009 року і вже встиг завоювати звання найбільш прогресивного дайвера серії. Гері не цікавить гонитва за славою та титулами. Його мета – сказати нове слово в клівдайвінгу. І це йому дуже добре вдається. Я англієць, футбол мій козир. А, ти мухлюєш. Бачите, в Альпах дощ, це не заважає мені гарно провести час. Тим більше у прекрасному товаристві зі мною один з найкращих кліфдайверів в світі. Гері Хант, ви можете думати Гаррі Поттер, ні, Гері Хант, він претендує на перемогу. Ну, як бачите, у футболі краще і я. Привіт, Гері, як справи? Привіт, супер. Коли ти зрозумів, що в тебе є цей талант літати наче пташка? Взагалі-то я розпочинав як плавець, проте мені це дуже швидко набридло. І тут я помітив, що стрибати в воду набагато цікавіше. І вирішив цим зайнятися? Ти одразу почав стрибати з нестандартних місць – скель, балконів. До речі, про сальто. Ти єдиний з усіх кліфдайверів, хто постійно працює над новими трюками. Нещодавно ти зробив 2,5 перевороти після потрійного сальто. Як тобі це вдається? Знаєш, мене завжди приваблювала гімнастика. Всі ці сальто, кульбіти. І, як я вже казав, я прийшов в клівдайвінг задля розваги. Тож мені подобається постійно витворяти щось нове і цікаве. Можеш пригадати свій найекстремальніший стрибок? Я хотів зробити новий трюк – 4 оберти після сальто назад. І я просто гадки не мав, що може трапитися і чого варто очікувати. Дуже важко було змусити себе зробити крок у невідоме. А що ти можеш сказати про погоду сьогодні? Вона створює небезпеку для вас під час змагань? Ти все ж таки будеш стрибати? Якщо буде грім і блискавка, то це справді стає дуже небезпечним. Платформа для стрибків розташована надзвичайно високо. Якщо все обмежиться лише зливою, то нічого страшного. А ось вітер – це вже гірше. Буду вболівати за тебе, бо ти британець, а я обожнюю все британське. Зараз я добираюся на вершину Альп на дуже швидкому підйомнику. Буквально за 10 хвилин він здатний подолати відстань в 3 кілометри. Ну, для мене це як розвага і розкіш, а для місцевих мешканців це просто громадський транспорт. Придбавши такий квиток за 40 євро, можна добиратися додому не тільки підйомником, але й човником, тролейбусом, трамваєм, автобусом, тільки не маршруткою. Піднімає людей на найвищу точку гори для того, щоб на повні груди насолодитися краєвидами Альпійських гір. Те, що я бачу, просто не підпадає під пояснення. Мені важко шукати слова. Я неймовірно щаслива. До речі, ось легендарні швейцарські корови. Кінцева зупинка цього поїзда – небо, мені туди. Ну що, молодь, покатаємось? Все, кінцева фінальна станція. Я на вершині гори Ріґі, це 1752 метри над рівнем моря.
Це формула драйву. Привіт із вершини Альп! Я багато подорожую, але такого дива ще не бачила. Буквально тут проїжджають машини, живуть люди, а поряд пасуться лебеді. В Україні такого не зустрінеш. Швейцарії погода змінюється щохвилини. Буквально недавно був сніг, потім спека, а тепер бачите дощ. Я повинна бути готовою до будь-яких вибриків погоди. Мені добрі люди сказали, що тут на деревах ростуть парасольки і дощовики. От якщо потрусити 3 рази, буде парасолька, а якщо 2 рази – дощовик. Ну я ж модняча, мені потрібен тренд сезону, дощовик, тому трясу 2 рази. Нема кого спитати, але мені здається, мені пасує. А? Я би так злилась на цей дощ, але в Альпах він в радість, тому що він є цілющий. Здається, ви розумієте українську мову? І плюс в мене прекрасний компаньйон, не просто мій друг, а такий вигідний друг, тому що це є головний суддя, який судитиме Red Bull Cliff Diving. Клаудіо Де Міро, найсвітлі. Привіт. Привіт. На мою думку, судити такий складний вид спорту дуже важко. Як вам вдається відрізнити найкращих від просто кращих? Я суджу кліфдайвінг вже понад 20 років, а до цього сам був дайвером, тож знаю про цей спорт все. І це формула драйву. У Швейцарії дуже багато велосипедних доріг, тому приїхати до Цюріха я вирішила на цьому виді транспорту. І подумати тільки, 95 кілометрів. Зрештою, саме в цій місцевості неподалік Сісікона зароджувалася Швейцарія понад 800 років тому. Тому ця стежка буде для мене історичною. Нарешті добралася до Цюріха. Прекрасне місто. До речі, відкрию вам секрет, що на відміну від притули, які не вміють їздити на велосипеді, я прекрасно керую цим видом транспорту і, напевно, стану його тренером. Ось він, Цюріх. Казковий, мініатюрний. До речі, місто дійсно невеличке, тут мешкає трохи більше, ніж 300 тисяч жителів. І вважається Цюріх найбільшим містом Швейцарії. А тут найщасливіші люди поряд зі мною. Не я таке придумала, а дослідження показали, що саме у Цюріху, в цьому місті, проживають найщасливіші і найкращі за рівнем життя люди у цілому світі.
гра в питанки – основною розвагою більшості швейцарських сімей. Богдан у питанки не грає, а Фремут грає. Окей, let's start? Як мені пояснили Томас і Девід, потрібно наблизитися якомога ближче до зеленої кульки. Я це зараз зроблю. А це центральна вулиця Цюріха, Бангоштрассе. Вона означає вокзальна, тому що веде від вокзалу залізнодорожнього до Цюрізького озера. Тут знаходяться найпрестижніші бутики, так само тут можна придбати найкрутіші у світі годинники і просто приємно пройтися у хорошому товаристві. Водоспад, якому сотні років тому тренувався піонер кліфдайверів, король племені Мауі. А ось скеля, з якої він стрибав. Повірили? Насправді це Цюрізький зоопарк, у якому відтворений справжнісінький тропічний ліс. Оп, змія вкусила. Тисяч людей, незважаючи на песимістичні прогнози погоди, вирішили. Їхня формула драйву без відвідин Red Bull кліфдайвінгу у Сісіконі буде неповною. Дощовики, парасолі та гумові човни – все сталося у нагоді. І навіть темні хмари над чарівним Фірвальштетським озером не змогли зіпсувати світлий настрій і спортсменів, і глядачів. Першим зробив виклик негоді український кліфдайвер Андрій Ігнатенко. Кажуть, найголовніший ворог з трибуна з такої висоти – вітер. Справжні спортсмени-екстремали, довів він, готові перти і проти вітру, і проти дощу. Вони абсолютно не хвилюються перед стрибком. Якщо бачите, оцей австралієць, він і танцює, і позує, і встигає позувати на камеру. Як їм це вдається, поняття немає. О, це круто! Їм ж холодно! Це мої друзі, вони нарятували від смерті. Хай! Артем Цівченко бачили росіянин. До речі, у нього дружина українка, і він вміє робити декілька сальто. Це важко відтворювати. Орландо Дюк'я зробив два сальто. Він основний претендент на перемогу, дев'ятиразовий чемпіон світу, ну і зрештою мій тренер. А ще однією інтригою швейцарського етапу став виступ британця Гері Ханта. На попередніх змаганнях у італійському Поліньяно Амаре стрибун мало не зазнав серйозних травм під час виконання нового суперскладного трюку – 2,5 перевороти після подвійного сальто. Новий знайомий Ольги Фреймут цього разу не став експериментувати, але переконав, що він здоровий і готовий перемагати. Мій близький друг Гері Хант, бачили, як він крутиться, ой, який класний! Гаррі, Україна любить тебе! Як і передбачалось, мій маленький, худенький, руденький, рідненький, Гаррі Хан таки переміг. Я хочу сказати зі своїх вражень, що я вражена кліфдайвінгом, я вражена Швейцарією і власних спостережень. У кожного з нас є крила, головне не боятися їх вчасно розкрити. Це була Ольга Фрейму зі Швейцарії. Люблю вас! Чамала, але мамі ждала флорати мій колесо. Куди я приїхала з хрощі, отвічу я у Батирисі.